Пошкоджені будинки, аграрна техніка, сонячна електростанція, вбито худобу. Криворізький район знову під обстрілами. В Апостолівській громаді від ворожого вогню постраждали села Нове Семенівка та 1 травня. Там пошкоджені житлові будинки та сільгосптехніка, розбиті панелі сонячної електростанції, є руйнування господарчих споруд. У Новосеменівці на одному з подвір снаряд залишив воронку діаметром у 3 метри, глибиною у 1,5. Рятувальники та поліція зараз продовжують обстежувати території і з'ясовують масштаби руйнувань, шукаючи небезпечні елементи. Також ми хочемо звернутися до громадян, аби утриматись від пересування на територіях, де були здійснені обстріли. Якщо ви виявили уламки снарядів чи боєприпасів або якісь підозрілі небезпечні предмети, одразу повідомляйте рятувальникам за номером 101 або звертайтесь до співробітників поліції за номером 102. Вночі ворог вдарив і по Зеленодольській громаді. Касетними снарядами окупанти обстрілювали населений пункт Мар'янське. На щастя, під час нічних обстрілів Криворіжжя обійшлося без людських жертв. Був обстріляний населений пункт Мар'янське Зеленодольської громади. Стріляли ці рашистські організми і системи залпового вогню «Ураган» цими касетними зарядами. Є частково зруйновані будинки, посічені криша, вікна, сільгосппостройки також посічені, зруйновані. Вбита худоба. Ці рашисти вже пішли денацифіцировати навіть крупну рогату скотину. От такі ось уроди.